Доброго дня, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Завтра ховатимуть шестикласника Кирила Чорного, який загинув 16 лютого під завалами недобудованого гаража у Хмельницькому. Про це Суспільному розповів директор школи номер 25, у якій навчався хлопчик. За його словами, діти гралися у гаражному масиві вчотирьох, двоє хлопців разом з молодшими рідними сестричками. За словами завуча школи Наталії Кушлак, батьки загиблого хлопчика розлучені. Мама виховувала сина та доньку сама. Ще один хлопчик, який травмувався під час обвалу гаража, додає завуч, теж навчається у школі номер 25 в паралельному класі. Хлопчик наразі перебуває на лікуванні, додає Наталія Кушлак. Як стало відомо кореспонденту Суспільного, після надання дитині в лікарні медичної допомоги він лікується вдома. За фактом загибелі дитини правоохоронці порушили кримінальне провадження, каже начальниця відділу комунікації головного управління Нацполіції області Інна Глега. За даним фактом наші слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як навмисне вбивство, але з приміткою нещасного випадку. Наразі проводиться розслідування, які були обставини цієї події. Наразі слідчі встановлюють, скільки дітей було за попередніми даними, вони просто там гралися. Буде встановлюється, кому належала земля, кому належав цей гараж, і далі вже в ході розслідування буде прийматися рішення щодо відповідальності кожної конкретної особи. Подробиці загибелі дитини та кому належить гаражний масив, у якому сталася трагедія, дивіться у підсумковому випуску новин Суспільного. Судове засідання по колишньому начальнику СБУ Хмельницької області Віктору Крайтору перенесли на 10 березня. Про це розповіла кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова, яка працювала у залі суду. За її словами, таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк під час чергового засідання, яке розпочалося о 10 ранку. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Розслідування справи стосовно стрілянини під стінами управління Служби безпеки України у Хмельницькій області триває 6 років. Нагадаю, стрілянина під стінами відомства сталася 19 лютого 2014 року. У грудні 2018-го колишньому керівнику СБУ Хмельниччини Віктору Крайтору Подільський суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Під час слідства він перебував на свободі. Про події, які відбулися 6 років тому, докладно дивіться у сюжеті Дарини Денисенко. Віктора Крайтора підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ в області було вбито 2 учасників Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову та 21-річний Дмитро Пагорш Чемеровецького району. Ще 10 поранено. Олександр Полудніцин у 2014-му активіст Хмельницького Майдану. Каже, йшли до СБУ, аби побачити, чим займається Хмельницька Альфа. Та до них ніхто не вийшов. Активісти намагались увійти в приміщення режимного об'єкту. Відповідальність за стрілянину взяв на себе тоді ще керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтор. Вперше це сталося під стінами відомства. За цей прецедент, і ми доведемо це, надамо допомогу цим пораненим людям. 20 лютого 2014 року у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтор пише рапорт про відставку. Рапорт. Прошу вашу дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталося 19.02.14 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї. Одразу після цього Віктора Крайтора затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника СБУ займається військова прокуратура Західного регіону. Віктора Крайтору обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. Та у 2015 році кримінальну справу екс-керівника управління СБУ Хмельницької області закривають. Віктор Крайтор вийшов на волю. Його статус підозрюваного замінили на свідка. Полковник Віктор Крайтор звільнений з посади начальника управління СБУ Хмельницької області, залишаючись працівником
головком відомства. Він займає посаду на державному підприємстві «Украерорух». У січні 2017-го Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство у справі полковника СБУ. Травмований під час стрілянини під стінами СБУ Хмельниччини Олександр Полудніцин вважає, ні слідство, ні судовий розгляд не затримуються. Слідство йшло довго. А судові засідання з літа чи з вересня почалися. Ну, по різних причинах, то прокурори не готові, бо там знову таке відоме подібне перетрубація. В зв'язку з загруженістю нашого адвоката, бо наше веде в Києві по ділам по Майдану, багато справ веде. Як то кажуть, рано чи пізно це все прийде до логічного завершення і буде вирок суду. Головне, щоб тільки він був справедливий. У 2019 році Департамент спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України передало розслідування у справі стрілянини під стінами управління Служби безпеки України в Хмельницькій області до Хмельницького міськрайонного суду. Дарина Денисенко, Анастасія Збродова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Затримали іноземця, який вимагав 20 тисяч доларів США у хмельницької підприємиці. Про це повідомив начальник Хмельницького управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України Віктор Домчук. За його словами, жінка звернулася із заявою про те, що в неї вимагають неіснуючий борг і погрожують фізичною розправою. Ним виявився 38-річний громадянин Республіки Вірменія, який у 2019 році приїхав до України з Російської Федерації. Іноземець вимагав від заявниці 5 тисяч доларів США неіснуючого боргу, а потім поставив її на лічильник. Сума дійшла до 20 тисяч доларів США, а потім на її телефон почали сипатися смс з погрозами фізичної розправи над нею та її чоловіком. Спільними діями внутрішньої безпеки поліції, оперативників кримінального блоку, слідчого управління та бійців КОРД ГУНП Хмельницької області зловмисника було затримано під час отримання частини грошових коштів в сумі 120 тисяч гривень. Наразі чоловіку оголосили підозру, а судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою терміном 60 діб без внесення застави. За вимагання та погрози фізичною розправою іноземцю загрожує строк від 3 до 7 років позбавлення волі. 8-річна хмельничанка Софія Іщук-Яшурина стала переможницею регіонального конкурсу з аквадизайну, який проходив цими вихідними у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Вона представлятиме Хмельницький у фіналі всеукраїнського конкурсу «Aqua Fun Kids», який відбудеться восени цього року у Києві під час проведення міжнародної виставки з аквадизайну. Як відбувався конкурс – далі. Восьмикласник Вадим Хрустінський вперше бере участь у подібних змаганнях. Аквадизайном займається 5 років. Хлопець розповідає, самостійно складає третій акваріум та додає, для нього головне – участь та досвід. Воно мене розслабляє, надихає. Дуже цікаво. Приблизно годину вже укладаю. Це я захотів зробити по фільму «Хобіт». Там у нього нора була в нього. І зверху зелень була. Я захотів взяти мох і ниткою обмотати, щоб було трохи похоже. І там біля нього була річка і озеро. Я захотів зробити похоже щось. Софія вдруге бере участь у конкурсі. Дівчина каже, полюбляє займатися аквадизайном. У мене вдома є акваріум. Мені подобається робити них дизайн. Це дорожка в горах, гори, лісова місцевість. Я складала рослини, каміння. Я їх принесла з дому. Учасниця конкурсу Крістіна Юрчина зізнається, сподівається здобути перемогу. Вирішила долучитись до змагань з аквадизайну, аби спробувати щось нове для себе. У будущому я хочу бути дизайнером інтер'єру і хотіла попробувати, чи воно мені підходить. Дуже подобається і хочу цілитись до цієї мрії. Прикрашаю акваріум, декорую його різними камнями, ґрунтами і рослинами. Він оригінальний і я бачила, що ніхто не брав такі камні, як я брала. Ну і думаю, десь буде мій. Кожному учаснику для роботи надається акваріум, ґрунт, акваріумне каміння та рослини, говорить організатор конкурсу Юрій Гончарук. Також дозволяється приносити власний декор. Переможців обиратимуть за наступними критеріями.
зробити обов'язково, це і наскільки гармонійно складена композиція, наскільки доречні одні рослини до інших, як вдало вони розташовані в акваріумі. Власне, головний критерій – це те, щоб дивитися на цю картинку, і було дуже приємно це все бачити, щоб не кидалася в очі якась несуразність, незвичайність, щоб це мало художній вигляд. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.